Як здорово, що всі ми тут сьогодні зібралися. Під цим гаслом свій 15-річний ювілей відзначили учасники Запорізького клубу авторської пісні «Острівець». На концерті бардів побувала і наша знімальна група. Олександр Супрун – відомий співак, композитор, керівник багатьох творчих об'єднань та взагалі заслужений діяч КСПшного руху на Запоріжжі. До речі, КСП – це клуби самодіяльної пісні, які виникали в радянські часи повсюди. Майже 40 років тому такий притулок бардів з'явився і в нашому місті. А 15 років тому один із його осередків перетворився на співаючий «Острівець». На сьогоднішній день Запорізький міський клуб авторської пісні «Островок» провів 29 фестивалів з 2002 року. Це 15 фестивалів на острові під названням «Поющий остров». Це 11 фестивалів «Мартовський кот». Це 2 фестивалі «Дні Володимира Висоцького» в Запорожжі і ще один обласний фестиваль, який ми провели в місті Пологи під названням «Бардовські зорі». Привітати своїх давніх друзів з ювілеєм до Запоріжжя прямо із Мінську прилетів колишній молодіжний ватажок, а нині генеральний директор холдингу УГМК «Білорусь» Олександр Бережной. Всіх присутніх в залі та на сцені він назвав совістю, честю та душою нашого козацького краю. Я дуже горжусь правом бути місті з вами, бути місті з моїм дуже близьким другом Олександром Супруном. С Толей Миляновичем, со всеми вами, друзья. Я вас искренне поздравляю и хочу пожелать здоровья, благополучия, и чтобы мы никогда не сдавались, и чтобы ни одна стихия плохая, они не нарушили то, с чего я начал, чтобы наша душа стремилась быть вместе. С праздником! Серед учасників концерту були не тільки запоріжці, але й гості із інших міст України. Вони не тільки співали, але й дискутували на тему сучасного КСПшного руху. Я так розумію, що після цих років провалля, 20 років, цей жанр поступово набуває висоти. Ну, зрозуміло, що не так швидко і потужно, як було тоді. Бо часи змінюються, люди змінюються, відношення змінюються. В деяких штуках авторська пісня переходить в жанр комерційної, а то вже на авторська пісня, бо в авторській пісні перш за все була біль і якась своя громадянська позиція. Що, по-вашому, движить тими людьми, які сьогодні прийшли, відбросили всі свої діла, що їх привлекає? КСПшний дух, он жив или уже его нет? Да, конечно, есть. Вот видишь, люди есть. Правда, тут как бы пожилые люди, но и молодежи достаточно много сейчас. Просто как-то формат меняется, там, в общем-то, и более веселые песни, и какой-то молодежный жаргон, сленг появляется. Но пока не все есть поэзия, и в авторской песне будет. Все эти годы, каждый год я на всех мероприятиях с ребятами, с бардами. И я их приглашаю сегодня, и вас тоже приглашаю в Минск. Я рассказал минским бардам о том, что будет такое мероприятие. Они передавали привет, поздравления и ждут в гости. Мы вместе. Живе спілкування та авторські пісні у виконанні відомих українських бардів зробили атмосферу в холодному залі теплою, а душі слухачів наповнили добротою та любов'ю.